Попри сильний дощ, який супроводжував увесь матч, команди вийшли на поле. З перших хвилин гри футболісти Поділля зайняли атакуючу позицію і створювали небезпечні моменти біля воріт суперника, та одразу забити їм не вдалося. Перший гол зафіксували на 22-й хвилині, забив його подільський захисник Артем Макарченко. Це йшла подача з углового, защитники вибили спочатку м'яч Мукачева. І Влад Чоловський здорово подав мені на дальню штану, я оказався, виходить, набіжав і з льоту поймав м'яч і попав в ворота. Продублювати влучання до кінця першого тайму в Поділля не вийшло. Не відкрив рахунок голам і Мункач. На перерву команди пішли з рахунком 1-0. Друга частина матчу для хмельничан ознаменувалася кількома голами. Гравці ж Мункача, окрім червоної картки, в цьому матчі нічого не заробили. Гра закінчилася з рахунком 3-0 на користь Поділля. Та спроби з боку Мункача поцілити в хмельницькі ворота таки були. Було пару подач з флангу. Ну і основному такої серйозної небезпеки біля воріт не було. Все захист, як то кажуть, відібрав, вигриз. Дуже гарно зіграв захист. Вийшло грати з тією командою, з Мукачевою, тому що ми накривали їх на кожному часті поля. Ми не проігрували боротьбу. Ну, команда у Мукачева дуже хороша. Вони грають комбінаційний футбол, вони дуже добре контролюють м'яч. У нас з цим вчора вийшло менше добре, але що стосується боротьби, ми виграли боротьбу, мені кажеться. На 90%. Для Поділля це перша перемога в першій лізі юнацького чемпіонату України Ю-19. Дві попередні гри для хмельничан закінчилися нічиєю. Перед кожним матчем тренера говорять, ставлять задачу виграти. Це найголовніше, тому що президент поставив задачу. Ну і взагалі, це треба стремитися до цього, щоб вийти в вищу лігу чемпіонату Ю-19. Це дуже хороший стимул, щоб грати, наприклад, Динамо Київ, Шахтер Донецьк, та й більше уваги буде звертати на себе, і город Хмельницький взагалі. Наступний матч Поділля проведе на виїзді проти команди Львів. Він запланований на 12 жовтня.